навколо використання штучного інтелекту AI в різних сферах життя панує ажіотаж, і медицина не виняток. Вирішив тому порівняти рекомендації Mayo клініки і AI в такому важливому питанні, як хронічна артеріальна гіпотензія. І ось що вийшло. Рекомендації МС. Низький артеріальний тиск без симптомів або з легкими симптомами рідко потребує лікування. Якщо виникають симптоми, лікування залежить від причини. Якщо ліки спричиняють низький артеріальний тиск, ваш лікар може порекомендувати змінити або припинити прийом ліків або зменшити дозу. Мета підвищення артеріального тиску та зменшення симптомів може бути досягнута декількома способами. Їжте більше солі, пийте більше води та носіть компресійні панчохи. Доступно декілька препаратів для лікування низького кров'яного тиску. Флудрокортизон збільшує об'єм крові та часто використовується для лікування ортостатичної гіпотензії. Мінодрін знижує здатність кровоносних судин розширюватися, тож підвищує артеріальний тиск. Рекомендації AI. Лікування залежить від основної причини та тяжкості стану. У деяких випадках збільшення споживання рідини та солі, уникнення таких факторів, як жарке середовище та регулярні фізичні вправи можуть допомогти контролювати низький артеріальний тиск. Якщо ці заходи неефективні, може знадобитися медикаментозне лікування. Флудрокортизон, мідодрін, піридостігмін як інгібітор ацетилхолінестерази, який сприяє підвищенню активності парасимпатичної нервової системи з підвищенням артеріального тиску, і ерітропоетин, який стимулює вироблення еритроцитів, що може збільшити об'єм крові та артеріальний тиск. Мої зауваження. МС не виключив або забув перерахувати рекомендації щодо уникнення жаркого середовища та регулярних фізичних вправ. Штучний інтелект не знайшов і не перерахував рекомендації щодо носіння компресійних панчох. Додавання до переліку препаратів піридостигміну та еритропоетину є сумнівним. Наприкінці всього цього я попросив штучний інтелект відреагувати на мої коментарі. І ось його реакція. Дякую за порівняння та аналіз рекомендацій Mayo клініки на мою відповідь. Я погоджуюся з вашими спостереженнями, що в рекомендаціях Mayo клініки не згадуються такі фактори, як уникання жаркого середовища та необхідність регулярних фізичних вправ. Ці зміни способу життя можуть допомогти в лікуванні гіпотензії, і їх важливо враховувати в загальному плані лікування. Щодо використання компресійних панчох, я погоджуюся, що це корисний немедикаментозний підхід до лікування, і його слід розглядати як частину плану лікування. Однак важливо зазначити, що компресійні панчохи можуть підходити не всім і не завжди бути ефективними. Щодо застосування піридостигміну та еритропоетину в лікуванні хронічної артеріальної гіпотензії, погоджуюсь, що ці препарати не мають широкого застосування і їх використання може бути сумнівним. Піридостигмін в основному використовується для лікування міастенії та може мати побічні ефекти, які обмежують його користь при гіпотензії. Ерітропоетин в основному використовується для лікування анемії, і його використання може мати ризики. Ці ліки слід розглядати лише після ретельної оцінки їхніх потенційних переваг і ризиків. Я віддаю перевагу Mayo клініці з доданими рекомендаціями щодо способу життя від штучного інтелекту. У будь-якому разі, за результатами їх порівняння, вдалося поліпшити пропозиції для ведення таких пацієнтів. Ваша думка на цю тему буде цікава. Дякую за лайки та розповсюдження відео.